Маю повідомити світу про свій метод розпалювання печі, бо не можу вже на все це дивитися. Для початку беремо доступ, єдине завдання якої – поміститися поперек колосника. За допомогою сокири ділимо досточку на 5, і зараз покажу, як має виглядати конструкція. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ось така решіточка. Реалізуємо в натурі. Перше, тонче вибрати. Ладно, не принципово. Друге, третє. Четверте. Так, щоб не дуже далеко. Дівалися. П'яте. І далі будемо розпалювати. Не забувайте добряче пожмакати папірець. А далі все дуже просто. Thank you.